пляж «Дві ріки», село Велика Слобода Кам'янець-Подільського району, це пляж відпочинку міста Полонного, озеро для купання міста Нетішина, міський пляж «Русалонька» міста Старокостянтинова та міський пляж міста Хмельницького. Всі остальні пляжі або їхні балансоутримуючі власники виконують ті пропозиції, ті лабораторні інструментальні дослідження, які будуть розглядатися, враховуватись для підготовки документів, для офіційного видачі дозволу для функціонування того чи іншого пляжу.